Політати на F-16 у Львові. Відео з польотом на такому бажаному для всіх українців літаку шириться у соцмережах. Я прийшла літати на F-16, а точніше на авіатренажері, який є реалістичною копією справжнього літака. Настільки реалістичним, що тут навчають майбутніх пілотів. Насправді мова про авіатренажер. І хоча тіктокери кажуть, що на ньому можна навчитись літати, виглядає все як розвага. Політати пропонують людям від 11 років і з ростом більше 150 см. Коштує така забавка 2,5 тисячі гривень за годину польоту. Що ж, як на мене, усім, кому важливо, щоб небо над Україною було захищене, на думку може спасти і інший спосіб, як витратити ці гроші. Та є і справжні новини про F-16. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що процес навчання українських пілотів на літаках-винищувачах F-16 зрушив дуже серйозно з місця. І що географія країн, які долучаються до літакової коаліції, велика і збільшується. Водночас більше деталей речник повітряних сил не зміг повідомити, зауваживши, цитую: «Дуже багато задають питань стосовно де, в якій країні, скільки пілотів, скільки літаків ми отримаємо. На жаль, не можемо ми зараз так детально відповідати на ці запитання для працівників ЗМІ. Тому просимо за це вибачення і розуміння, тому що не кожна країна хоче особливо деталізувати той процес, який відбувається у неї на території». Кінець цитати. В контексті цього нагадаємо, що напередодні ще одна країна заявила, що долучається до навчання наших пілотів. Так, Бельгія надасть F-16 для тренування українських асів. Бельгійський уряд затвердив участь країни в підготовці українських пілотів на винищувачах F-16. Шестеро українських інструкторів і 4 фахівці з планування місій пройдуть підготовку в Бельгії. За словами міністерки оборони Бельгії Людівінг Дедондер. А в найближчі тижні Міністерство оборони Бельгії скерує групу з 3 військовослужбовців до навчального центру для українських пілотів F-16 у Данії. Вже наступного року Міноборони Бельгії відправить до Данії 2 двомісні навчально-тренувальні літаки типу F-16B.